5 мільйонів 100 тисяч гривень. Платіжні доручення саме на таку суму має проплатити управління казначейської служби Тернопільській міській раді. Ще минулого четверга цифра була меншою – 4 мільйони 700 тисяч, кажуть у міській раді. Проте гроші комунальники використовують щодня. З наявних сьогодні 5 мільйонів боргу – 1 мільйон 200 із загального фонду. А це заробітна плата працівників комунальних підприємств та 3 мільйони 900 тисяч із спеціального фонду – гроші на отримання житлового фонду міста. Серед комунальних підприємств, які чекають на гроші, Тернопільміськсвітло. Останній раз його працівники отримували заробітну плату ще в серпні. Нам кошти виділялися, але на даний момент багато сум зависло казначейству. На даний момент нам видні 1 мільйон 200 тисяч. Це немала сума для того, щоб закінчити цей рік безпроблемно. Тому наші працівники, не тільки наші працівники, вийшли прошлого четвер на те, щоб пікетувати обласний казначейство для того, щоб зрушити з місця дане питання. Там були працівники нашого міськсвітла, а також працівники тих комунальних підприємств, які на даний момент не отримують грошей на своє, скажімо так, на своє існування, чи можна сказати, на те, щоб роботи робилися в нормальному обсязі. Із заборгованих 1 мільйон 200 тисяч 409 тисяч не виплачена заробітна плата працівникам Тернопільміськсвітла. Інші гроші передбачені на закупівлю матеріалів для освітлення вулиць міста. Крім того, якщо грошей не перерахують, каже Олег Лихицький, під загрозою освітлення новорічної ялинки та театрального майдану під час новорічних свят. У нас практично за всі роки, я тут працюю, і мені розказували люди, такого ще не було, щоб нас не фінансували, тому що це одне з таких підприємств, яке забезпечує життєдіяльність міста в нічний час. Завтра працівники Міськшляхрембуду, Тернопільміськсвітла, Тернопільтеплокомуненерго, Тернопілелектротранс та Об'єднання парків знову пікетуватимуть казначейство. Комунальники погрожують, якщо рахунки не розблокують, вулиці Тернополя перестануть освітлювати, прибирати та вивозити сміття.